Сьогодні, вперше з лютого місяця, ми нашою командою інформаційного центру «Майдан Моніторинг» виходимо в ефір. З лютого багато чого змінилося. У 2001 році ми розповідали про совок довбаний, згадували, як це було в нашому дитинстві, в нашій юності. Тут цей совок прийшов дуже близько, і ми знаходимося зараз в ситуації, коли Україна відважно боронить свою свободу, честь і гідність від російської агресії. І сьогодні я хочу поговорити з вами про Діда Мороза як частину російської традиції, ну і про те, як нам жити з цією традицією. Цей ефір з'явився після двох моїх дописів про Діда Мороза. Ну, для чого я написала ці дописи? В одній з мамських спільнот була така дискусія – Діда Мороза, Миколая, взагалі нікого, Різдвяника. І от я зайшла в цю спільноту, я чомусь думала, що це очевидно вже для всіх. Що от все російське, воно йде туди. Але читаю, що мами пишуть, що а що поганого в Дідові Морозі? А що тут поганого? Це хороша казка, нехай до дитини воно приходить, таке було в моєму дитинстві. Ну, і я ходила кілька днів і думала, що бо я написала в коментарях в цій спільноті, і, власне, з цього народився і допис. Зразу кажу, я про це вже говорила, що я писала цей допис для своїх. Тобто для свого кола друзів, родичів. Це справді родинна історія, і багато моїх родичів пізнало себе в цій історії. І вони поширювали і коментували. Бо це все те, що написано в цьому дописі, це правда. Там нема метафор. Нема метафор. Це все от так відбувалося. І в другому дописі я пишу, що були речі ще набагато жахливіші, просто я не все можу описати. І от я вирішила описати цю правду, яка для родини, для друзів, і раптом з'ясувалося, що оцих своїх, для кого я писала цю правду, для своїх, для вузького кола, що цих своїх насправді дуже багато. І допис почав дуже швидко поширюватись. Це вперше в моєму житті в соціальних мережах, коли допис поширюється такими темпами, люди його стали перепощувати і коментувати, і писати свої історії в коментарях. І було дуже багато коментарів таких, що ця історія, знаєте, моя бабуся мені розповідала. Нашу сім'ю теж розкуркулили, наш дідусь теж мав пасіку, мама нашої бабусі теж була вигнана отак з будинку, як ви писали. І я спочатку це все читала, і в мене навіть виникла така думка, що це всеукраїнський перепис нащадків куркулів. Оті люди, які коментують, це, власне, ті нащадки куркулів, господарів, хазяїв, як їх називали в Україні, яким вдалося вижити, вдалося, вони вижили, вони дожили, і от зараз вони про це пишуть. І тому, власне, їх так багато, що весь цей час оця кривда, яка була завдана українським господарям, українським людям, вона не була не те, що відплачена, вона не була проговорена. І коли цей допис став поширюватись дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко, я була трошки в шоці. Я хочу сказати, що і колеги мої були в шоці от від цього всього. І я себе в якийсь момент запитала, що Оксана, а чого ти так дивуєшся? А чого ти дивуєшся, що його так швидко поширюють? Ну, власне, це історія про кривди, про страждання. Вона би мала привертати увагу. І тут я зрозуміла, чому я дивуюся. Я себе запитувала, чому, чому, чому. І я знайшла відповідь. А тому, що мені більшу частину мого свідомого життя час від часу різні люди, дуже різні люди, пояснювали, що цього не було, це не має значення, або українці самі винні. Самі винні. Вони там покірні, нещасні, вони дали себе заморити. І тільки я відкривала рота, щоб сказати про цю історію, а вперше я згадала, що вперше історію про дівчину з кожушком, в кожушку, я написала десь в 2007-2008 році. Це був форум Вінницької газети
Минут, яка тоді ще російською мовою виходила. І я її написала, і я була вражена, коли я отримала такі глумливі коментарі російськомовних людей під ніком Вінничанин, які мені писали, що «А, що ви тут розповсюджуєте, всякі брідні» і так далі. От, ну, це дуже, я думаю, що багатьох людей, які хотіли щось говорити, які хотіли щось говорити про страждання і кривди своєї родини, вони мали такий відгук. І тому мене от здивувало, що стільки людей почали зараз писати історії своєї родини. Але це нормально і правильно, бо та велика трагедія, яку ми пережили, вона, ну, має говоритись. Про неї треба фільми знімати, книжки писати і нащадкам розповідати ці спогади. Я можу просто, ну, деякі якісь такі коментарі, ну, зацитувати, не за пам'ять, по пам'яті розказати, що от моя бабуся мені про таке розповідала, і такий додаток, що бабуся не святкувала Новий рік, не визнавала Діда Мороза, а коли ми це робили, вона якось дуже дивно себе поводила. І онуки не могли зрозуміти, чому бабуні той дід не подобається. Або страшні такі історії, що це про мою родину. Мою родину виселили, мою родину пограбували. Ну, бо, власне, це грабунок. Коли до вас приходить бригада якихось хуліганів на чолі з комуністом, і коли вони забирають все з хати, ну, це грабунок. Це ніяк не можна більш інакше назвати, як грабунок. Мою родину пограбували, пишуть люди, і була дуже така вражаюча історія, що бабуся потім через багато років впізнала свою хустинку на дружині одного з тих комуністів. Хустинку, яку вона вишивала для дідуся, коли була ще там молодою, і от цю хустинку ось так носила. Ці історії, які йшли одна за другою, що це про нас, це про нас, це про нас. Ну, вони дали мені велике відчуття сили, сили нашої спільноти, що ми, оці нащадки куркулів, нас є багато, ми вижили, і нам би якось разом об'єднуватись і підтримувати один одного, і робити якісь дії, щоб не повторилося те, що було з нашою родиною, з нашими старшими родичами, з майном нашої родини. От, щоб якось унеможливити ситуацію, за якою, наприклад, наші правнуки от знов опиняться там, де ми опинилися зараз. І чому я пов'язую цю історію з Дідом Морозом? Власне, якщо читати мій допис, то достатньо зрозуміло, що до чого тут Дід Мороз. Дід Мороз, Новий рік і оці всі свята, вони прийшли до моєї родини зверху. Тобто спочатку людей пограбували, у них забрали все їхнє майно, багато з них померли з голоду, а потім їхнім діткам пропонують свято. І я думаю, що багато наших предків, вони дуже добре розуміли, що той голубой огоньок, який їм показують 31 грудня з Останкіна, що він побудований за їхні гроші, які у них забрали в 30-ті. Тут я кажу, коли за їхні гроші, я не кажу це, щоб так аж буквально, але це їхня земля, це обладнання. Це врешті сережки моєї прабабусі, які вона віднесла в Торгсін, і вона ці сережки віддала за шматок хліба. Тобто це теж не можна сказати, що вона їх продала, тому що співмірність того ціни сережок і того шматка, тої буханки хліба, вона, звісно, дуже, дуже відрізняється між собою. І на ці от кошти будується ось ця совєтська держава. І вона далі і далі розвивається, і вона робить такий, знаєте, зворотній такий, вона каже, ми даруємо дітям свято, от ми вам, дітки, даруємо Діда Мороза, зараз він прийде і зробить праздник. Або вона каже, ми вам даруємо школу чи дитячий садок, яке знову ж таки в основі цього, це не те, що держава дає безплатно, це те, що вона забрала в цих людей.
І я думаю, коли я прочитала ці всі історії про бабусі і дідусів, які не святкували, які не визнавали Дідів Морозів, не визнавали цього Нового року, для яких Різдво було головним святом, то я врешті зрозуміла, що це невіддільні поняття. От не можна відділити Діда Мороза від Радянського Союзу. Це не можна. Це воно йде разом. І коли ми, ну, якби говоримо СССР, то ми говоримо голод, колективізація, і тут же йде Дід Мороз. І якщо ми хочемо від цього відмовитись, якось відмовитись, щоб далі цього не було, то треба відмовлятися від всього разом. Але тут є важливий момент. Я думаю, що ця історія, вона має бути про гідність. От як я можу вшанувати пам'ять тих людей, які страждали, власне? Як я можу це зробити? І ну, продовжувати далі дивитись історії про піонерів, про Машу і Вітю, ще якісь такі. Це не вшанування, це якраз навпаки. Це от культура, держава, яка знищувала українців, а я буду ніби її підтримувати символи далі. І казати, ой, як хорошо, отут вони вимерли людей голодом, але цей фільм хороший. Ну так не може бути. Так не може бути. Якщо ця система, ця країна, Росія, СССР, це все разом нанесло такі важкі втрати українському народу, то мінімум, який я можу зробити, це відмовитись від їхніх культурних набутків і їхніх традицій. Це, я кажу, ну це якийсь такий мінімум, бо коли людину грабують, над нею знущаються, то вона, ну, нормально, вона не буде з тим грабіжником-гвалтівником потім мати якісь права. Тому я вважаю, що Дід Мороз, як частина совєтської культури, як частина совєтських традицій, він має бути викинений з українського суспільного життя. Для того, щоб вшанувати, хоча б для того, щоб вшанувати пам'ять цих стражденних людей, які, по суті, от я ж кажу, які були нашими предками. От ніби в їхню пам'ять треба відмовитись. І я вже писала і ще раз повторюю, що вшанування пам'яті, воно має різні форми, різні форми. Колись на лекції з історії професор Шульга нам розповідав, що в Україні була така традиція, коли була якась велика козацька битва, і там полягло дуже багато чоловіків, то жінки носили траур. 100 років, 200 років носили траур. Вони там вплітали окрему стрічечку в волосся і казали, це на знак от трауру за цими козаками. І Шульга Ілля Гаврилович, він казав, що ще його мама мала таку стрічечку, ще вона це робила. Тобто це така дія, яку ми робимо для того, щоб вшанувати пам'ять людей. Але вшановувати пам'ять людей можна, знаєте, не робивши певну дію. От відмовившись робити певну дію. І відмовившись від Діда Мороза, ми теж робимо дію, яка вшановує пам'ять наших предків. Ми викидаємо весь той мотлух, який принесли комуністична ідея, який принесли, скажімо, радянська влада, який принесли ті комсомольці з піонерами, коли вони забрали в наших предків їхнє майно, їхнє життя, їхніх рідних. І тут є один важливий момент. В коментарях про це було, що це робили свої. Було багато таких коментарів. Я їх зустрічаю дуже часто в темі, коли ми говоримо, що а хто були ті комсомольці, а хто були, ви знаєте, хто вони були, а це були свої. Так от, коли мова йде про мою родинну історію, то я зразу хочу сказати всім скептикам, які мені оце писали, що а ви не знаєте, що я знаю. Я знаю, хто були ці люди. Я багато з тих комсомольців потім бачила ще в своєму дитинстві, і бабуся розповідала багато про кого. Моя бабуся, наприклад, не ходила на збори півчів. Півчі були такі, коли збиралися з часи СССР, ну так, не дуже легально, жінки збиралися і співали релігійних
пісень і службу правили. Моя бабуня не ходила на такі збори. А чому вона не ходила? Тому що частина тих жінок, які ходили на ці збори, в юність моєї бабуні були комсомолками. І вона казала, що оце ті, що хрести зривали, а вони зараз повернулися до Бога. Тобто, ну я знаю цих людей. І коли мені кажуть, що це робили свої, я кажу, що в історії моєї родини це були не свої. По-перше, ці речі робилися під керівництвом робітника, комуніста з міста, який спеціально приїхав в село, щоб проводити колективізацію. А по-друге, потрібно зрозуміти таку річ. Якщо сусід, підліток, дуже часто це були підлітки, яких там напоїли і сказали, пішли комсомольці розкуркулювати. Якщо він йде грабувати свого сусіда, то в нормальній державі втручається поліція, втручається влада, втручаються, я не знаю, якісь громадські організації, якась там сусідська варта і так далі, і допомагають захиститися від грабунку. Якщо в державі виникає ситуація, коли підлітки ходять і забирають все підряд під керівництвом комуніста, то це не тому, що погані підлітки, а тому, що це цілеспрямована державна політика, яка дозволяє робити це з людьми. Треба раз і назавжди затягнути. Якщо у вашій родині історії був сусід чи сусідка, які приходили до вашої прабабусі і винесли все з хати, то це не тому, що вам попався поганий сусід. Це тому, що була влада, яка послала вашого сусіда вбивати, знищувати, знущатися над вашими старшими родичами. Тільки тому це відбувалося. Тому оці всі коментарі, які пишуть, що це були самі такі, ну, якби це люди трошки не додумують цю історію і не бачать якихось речей очевидних. Якщо свавілля відбувається в державі, цьому винна держава. Це вона це допустила. І знову ж таки, ще раз повторюю, що це була цілеспрямована політика по винищенню українського народу. Тепер ще один аспект. До мене ще приходили коментарі, які пробували довести, що Дід Мороз прийшов в українське село не з радянською владою, а був витворений в Російській імперії набагато раніше, в Німеччині, ще колись там, десь там далі, і комуністи його просто, там була така фраза, і вони його просто використали. І я скажу тут таке. По-перше, я пишу родинну історію. І от я пишу історію моєї родини. В історії моєї родини ніякі Діди Морози до комуністів не появлялися. Це раз. По-друге, якщо він десь там пробігав в Москві чи в Петербургі, це не означає, що він добігав до українців. Що українські селяни взагалі знали, от що воно таке, і якось вони цих традицій дотримувались. Тому що я свого часу, я зізнаюсь чесно, я теж довго була переконана, що Дід Мороз – це хорошо. Я читала етнографічні твори, намагаючись знайти, що це от українська традиція. Ніякої згадки, крім того, що його запрошували їсти кутю і казали, а як не прийшов, то й не приходь. Тобто, розумієте, це такий хороший дідушка, що йому казали, якщо ти не приходиш до нас, то й не приходь. Оце він був в українській традиції. Але спочатку я хотіла писати в коментарях тим, хто мені пише про Діда Мороза, що це було раніше, що я тут помиляюся, це така неправда, яка робить нас слабкими, треба все перевіряти. Я хотіла аргументувати їм з посиланням на якісь джерела. А потім я собі сказала, стоп, Оксана, це не твоя проблема. Дід Мороз. І звідки він появився колись в Росії чи в Німеччині. Нехай тим займаються російські науковці і щось там доводять.
Мене в цій історії взагалі не цікавить якесь його походження, чи дати, чи ще щось таке. Я дуже чітко знаю, що його ось тут не було, а ось тут він з'явився. І отой потворний культ Діда Мороза, який витворили в СССР, це типово продукт радянської пропаганди. Я спеціально сиділа, передивилася журнал «Перець». Багато з вас, мабуть, пам'ятають такий журнал. І робили скріни з цього журналу в наших статтях, що це такий Дід Мороз, от Наталка, дякую, показує, що це ось такий дядечко, подивіться, в нього дуже червоний ніс. Я от зараз подивилась на нього і думаю, Боже, та це алкоголік. Це алкоголік, тому що ну, якось дуже він вже червоний. Він є з мішком, в мішку він несе подарунки трудящим. І біля нього стоїть якась істота, яка називається Новий рік, і вона з ним ходить 31 грудня. Деякі люди мені пробували написати, що а що таке в Європі всі Діда Мороза святкують? І був навіть коментар, що якась пані писала, що її дочка ходила з дитиною в Європі в резиденцію Діда Мороза. Я не знаю, де вона це знайшла, я не хочу це з'ясовувати, але знову ж таки я тут, не вдаваючись в подробиці, що святкують в Європі, в лапках, от напишу, Різдво там святкують, Дід Мороз – це там якесь, ну, свято таке, якесь під номером якимось там 15-тим. От приходить Новий рік і так далі. Діда Мороза я взагалі в Європі не бачила, я перепрошую. А Новий рік – це якесь там свято під номером 15-те. Але от тут до аргументів, як в Європі, я ставлюся приблизно до аргументів, як до аргументів, коли з'явився Дід Мороз в Росії. Нехай собі десь там святкують. Нехай. Як в Європі, як в Росії святкують, як в Росії. В Німеччині, як в Німеччині, в Італії, як в Італії, в Сполучених Штатах, як в Сполучених Штатах. Це мова йде про Україну і мова йде про родинну історію окремих людей, яких, як виявилось, дуже багато. І для цієї родинної історії це абсолютно огідний, противний, жорстокий персонаж, пов'язаний з радянською владою. От, власне, тільки з цього треба виходити, коли ви приймаєте рішення відмовитись від Діда Мороза. Я сподіваюся, що ви його приймаєте. І Наталка? Я хочу тут продовжити про родинну історію. Ну, ми багато про це раніше говорили, але я сподіваюся, що нас подивляться і нові слухачі. Я виросла в дисидентській родині, мій дід був адсідент ГУЛАГа 10 років. І, ну, у мене, значить, частина родини була родом з Харкова, частина з Харківської області, частина з того, що зараз Дніпропетровська область під Нікополем. Тобто були і з міста, і з сіл люди. Ніхто з них, звісно, не святкував ніякого до Діда Мороза, вони його не знали. Ставилися вони до цього дуже негативно, причому з різних міркувань, хтось з естетичних, тому що я зараз поширю цей скрін знову. Ну, подивіться, це що, красиво? От этот вот мужик з червоним носом, з бородою звати, ну невже це красиво? Я хочу задати це питання всім, хто навіть святкував Діда Мороза. Невже то, що показано, а це показані позитивні герої, і потім ви могли це бачити. І якщо цей, значить, кафтан червоний, навіть прикрасити зірками, це що, красиво? До речі, зверніть увагу, на лівому картинці там ракета у нього торчить із того самого. Вона хоч і на Марс написана, але насправді ми знаємо, куди були націлені ці ракети. На нас вони летіли, одна тут встала. 20 метрах від мене упала. Тому тут питання з одного боку естетичне, чи це красиво, чи Дід Мороз, Снігурка. А з іншого боку було таке дуже цікаво. Да, хто, значить, цього не чув, я не буду озвучувати, просто нагугліть таку, значить, фразу: «Здравствуй, Дідушка Мороз, борода і звати». І далі можна нагуглити купу цих що було далі за цією частушкою? Ставлення в дисидентських колах до Діда Мороза було вкрай погане. І в тому числі, мабуть, з тих міркувань, про які казала Оксана. Але я хочу ще сказати, що мене особисто, причому з дуже такого малого
часу дивувала, навіщо, ну, подарунки купують батьки. Навіщо робити вигляд, що це ні вони купили подарунки і не віддали дитині, а якийсь Дід Мороз там, чи Святий Миколай і так далі. Навіщо? Який в цьому, значить, взагалі сенс? Я розумію, коли це, наприклад, відбувається, коли це не батьки, коли це, ну, якісь благодійні організації, наприклад, дарують зараз, таке відбувається, приходить дитина до дітей, значить, до Святий Миколай з якимись подарунками, які не батьки купили, а там якась благодійний фонд такий-то, чи навіть, блін, якась міськрада, все одно не батьки. А коли все в Совєтському Союзі, що це було? Або батьки наймали цього Діда Мороза особисто. Звісно, що він купували подарунки, клали йому, значить, в мішок, і вони йшли. Або батьки скидалися грошима на дитячий садок, на какого-то Діда Мороза, на подарунки. І знову таки їм Дід Мороз віддавав. Чому має бути посередник між батьками і, значить, тими самими дітями? Я цього не розуміла, я цього досі не розумію. Це все, що я хотіла сказати, передаю далі. Я дякую, що ти от перейшли ще до одної теми, яка була в коментарях. От, крім от історії родини, крім всього, я, до речі, згадала зараз, що одна жінка написала, як її в школі вчили про найрідніше слово. Їй сказали, що найрідніше слово – це Ленін. Дітки, запам'ятайте, що найрідніше, що найважливіше для вас? Найважливіше для вас – Ленін. От. Це просто про маразми радянської влади. А багато було таких коментарів, що а як же дітям сказати, так? Або друга така гілочка, що була коментарів, що а що ви пропонуєте? Ваш Миколай теж плохий, а Санта він взагалі не наш, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, по-перше, з кінця почну. Миколай, Санта, наш, не наш і все інше. Я от кажу, що я в своєму дописі взагалі нікому не пропонувала нічого. Я пропонувала відмовитись від Діда Мороза. Що ви далі зробите? Тобто замінити чимось, будете просто ігнорувати. Взагалі, скажімо, виберете Миколая, Санту, якогось там Єжичка, чи хто там є в інших країнах. Це абсолютно справа кожної людини, що вона там буде обирати. І не пропоную нікого. Читала, що в якихось дитячих садочках придумали якогось свого різдвяника. Ну, якщо конче вважається потрібним комусь, щоб дитині приносила подарунки міфічна істота, то великий вибір цих міфічних істот є. Ну, але питання, що як це сказати дітям? Як це сказати дітям? Ну, ви знаєте, в коментарях багато мам вже дітям це сказали. Багато мам сказали. Багато було родин, де Дід Мороз приходив. Ну, і я й кажу, що я сама була його певний час шанувальницею. В дитинстві в мене був такий гарний Дід Мороз, спогади були дуже гарні. Але в цьому році дуже просто виявилось батькам розказати дітям, чому до них не прийде Дід Мороз. Бо він росіянин. Бо його там були такі, що збило ПВО, що він не існує, і ще якісь речі. Тобто батьки знаходили, як сказати. Я хочу наголосити, що діти не народжуються з потребою Дідові Морозові в Санта-Клаусі чи в Святому Миколаї. Це їм пропонує далі суспільство, це частина традиції. І казати, що ми це робимо заради дітей, ми залишаємо Діда Мороза, щоб дітям було свято, це лукавити з собою. Бо це нема в дітей такої потреби, щоб до них приходило от саме те, що прийшло тими, хто знущався над нашими прадідами і прабабусями, і далі, далі, далі. Тому хочете зробити дітям казкового персонажу? Ну, трошки напружтесь і запропонуйте їм когось іншого. Не харчуйте, от не харчуйте, не підтримуйте частину нелюдської системи. Не підтримуйте Діда Мороза як частину от того, що я називаю державне свавілля. Бо для мене, по суті, цей комунізм, він був держава такою країною, де було державне свавілля. Ну, і ще про один аргумент, я тільки що згадала, який теж виник в цій дискусії, коли там хтось знову
вкотре мені написав, що знаєте, Діда Мороза придумали раніше, ніж комуністи. Його придумали раніше, ля-ля-ля. І я тоді десь написала, що, ви знаєте, слово комунізм і комуністичну ідею, її теж придумали до КПСС, до Леніна. Але саме Ленін і саме в Росії вони додумались, як з комуністичної ідеї зробити концтабір на всю країну. Як перетворити ось таку велику територію, де було багато людей, як винищити мільйони людей в ім'я цієї комуністичної ідеї, як зробити з країни концтабір. Тому тут хто придумав слово, воно вже не має значення. Не треба це заглиблюватись, і мені здається, що ці всі обговорення, хто коли що придумав, вони ведуть нас трошки в іншу сторону. Тому що те, що ми можемо зробити зараз, і ми маємо зробити зараз, це ми маємо відмовитися від нього. От і все. Я хочу додати про от цей аргумент, який ти не стала розвінчувати. Я сказала, що хай цей науковий собі доводить. Справа в тому, що от ми теж про совок повертаємося, про той самий совок довбаний. Нормально, ну є такий вистрих англійською мовою: burden of proof lies on the accuser. Тобто тягар доводів лежить на тому, хто звинувачує, а не навпаки. А що було в Совєтському Союзі? Ти маєш виправдовуватися, що ти не верблюд. Ти маєш виправдовуватися, тому що якийсь дядя там взяв і тобі сумніви підняв. Ні, то він має щось доводити, а не ми маємо щось доводити. І ті, хто... Це дуже зараз просто, там Дід Мороз виявився русським агентом, його вбили СБУ. Хтось написав, по-моєму, з волонтера, може Діана Макарова, не пам'ятаю, хто. Ну, це популярно, і це справді дуже просто зараз робиться. І хочу сказати, що все-таки давайте повертати і до естетики, до того, чи воно красиво. Чи воно красиво, в принципі, виглядає. Чи от ці от костюми абсолютно архаїчні, вони нічим не, ну як це сказати, вони не... Пам'ятаєте, навіть були якісь фільми американські з тим же Санта-Клаусом, який теж був, коли дитина просто здирає, значить, от этот вот бороду, і це типа папа, а чого ти раптом? Я тут згадала свої пригоди з Дідом Морозом в житті, вони були дуже короткі, не знаю, скільки мені було років, але точно до школи, 4-5, може 3, не знаю. Приходить Дід Мороз, значить, починає, от це я подарки вам принес, а я починаю казати, а це дядя Вадя, що він на себе вату наліпив. Все, на этом в моєму житті Дід Мороз закінчився, тому що мої родичі потім весь час повторювали, яка розумна дитина, що я б пізнала в Діда Морозі дядя Вадю. І все, у мене більше Діда Мороза не було в житті, тому що, ну, а навіщо? Я не бачила от цієї, тобто, по-перше, доцільність. А якщо дитина вірити в якісь казки, ну, можливо, це корисно і так далі, то справді, як Оксана сказала, є спектр казок. Від суто українських до якихось там, ну, світу Марвел або Джоан Роулінг або Гаррі Поттера. Що угодно можна, хоч динозавр може щось приносити, і таких дуже багато варіантів. Але я все-таки думаю, що в наші часи, коли переформатовується поняття доброчинства, благодійності, і все більше благодійників стають відомими, вони кажуть, що да, ми допомагаємо комусь, от у мене є, то навіщо нам їх приховувати за цим самим святим Миколаєм? Станьте самі святим Миколаєм, тобто це не за маскованим, за каким-то вот этим червоним носом, блін, і бородою, або каким-то там этими безумними одягами, снігуреньками. Самі станьте, покажіть ваше обличчя, покажіть дітям, хто ви. Ну, або якщо ви делегуєте, то це повноваження, то какой-нибудь там святий Миколай приходить з цими пакунками від благодійної організації 1, 2, 3, 4, 5 і показує, хто передав ці. Не треба зараз ховатися, зараз нема жодного сенсу ховатися за якимись персонажами, щоб показати, що ви допомагаєте дітям, що ви несете дітям радість. Я от з такої точки зору просто хочу сказати, а також хочу сказати, що на тему цього Діда Мороза, значить, було мільйон жартів в Совєтському Союзі, ви можете знову таки їх нагугляти, їх якась, ну, просто неймовірна кількість, і серед них було
А яке починалося там, типу, «Здравствуй, жопа, Новий рок, год, здравствуй, жопа, Дід Мороз». І творчість була неймовірна. Тобто відторгнення цього Діда Мороза було вже тоді. Коли я була дитиною, там, в 70-ті роки, я це дуже хорошо пам'ятаю, це теж для мене родинна історія. І якщо ми беремо тоталітаризм і ієрархічні структури, то мені здається, що це Дід Мороз, це дуже легка, от як перша ієрархічна структура, з якою стикалися діти. Хтось згори приходить, щось приносить анонімно, але ти маєш, значить, за це дякувати, ти маєш радіти, тому що не то, що ти вибрав, а то, що тобі всунули. Як правило, ті подарунки були. Вибачте, от я знову поширю, значить, ту картиночку з перця, і давайте подивимося на подарунки. Тут же, значить, це карикатура, там щось у нього, бачите, ну, якусь ракету, якісь будинки, значить, якийсь чувак з ложкою виглядає. От гляньте, що це взагалі має значити, і що є 1960-х. Чувак з ложкою, це, значить, погані люди, які він дає перцеві, щоб перець, це поганих людей він, типу, викидає. Я навіть не могла би і протрактувати, бачиш, ти розумієш. Я читала там підписи, коли я шукала, я прочитала, що це для поганих людей. Тобто Дід Мороз виганяє всяких там бюрократів, там хто там, бачиш, там якісь капелюші, то видно. Ну, тобто, да, то виходить, що в этом, в, значить, шкарпеці ворожий, наверное, цей західні шкарпеці там погані, а в мішку, правильному совєтському, значить, мішку, там типа, значить, блага цивілізації, там якась вишка електрична, яку тут уже дострілила та сама ракета, або будинки новобудови, які тут уже дострілила та сама ракета. І коли ми дивимося на от цих персонажів зараз, то мені здається, що логічно згадувати не як було приємно від тої набору цукерок, яку тобі нав'язали, ти не вибирав ці цукерки, а тобі нав'язували смаки, що це хорошо. Що це Дід Мороз хорошо, що Снігуренька хорошо, тут не було свободного вибору. То, ну, може все-таки подивитися на цю ракету і зрозуміти, от що нам принес этот самий Дід Мороз ракети на голову. А тут цікавий момент, що була ще ще такий, знаєш, блок коментарів людей, які писали. От мені дуже один запам'ятався, там написала, мабуть, молода жінка, вона написала: «А що це таке? Мені 31 рік, і чого я цього досі ніколи не читала?» З такими, от що, як це мені цього ніхто досі не сказав? І це справді була така серія коментарів, де вони писали: «А чого ви нам таке не говорили? А чого ви про це не казали 30 років тому? А чого ви не написали друге, третє і п'яте?» І, ну, в мене завжди трошки такий, як кажуть, я трохи так зависаю, тому що я не дуже можу зрозуміти, коли дорослі люди кажуть претензії до когось, що «а чого нам про це не сказали?» Тут є таке пояснення, і я хочу зараз всім це сказати, це пояснення, що, наприклад, я себе більше сприймаю як людину, яка ставить запитання. Тобто я не та людина, яка може дати відповідь на всі запитання, але я себе сприймаю такою людиною, яка ставить запитання і шукає відповідь сама. І от коли тягнуться рука написати в коментарі: «А що ж ви мені цього не сказали раніше? А чого я цього не знав чи не знала?» То це запитання не до мене, не взагалі ні до кого, а це запитання собі треба адресувати. Бо це робота над собою, і це те, про що я колись теж писала, що думати, аналізувати ці речі, і в якийсь момент відповідь буде знайдена. Але якщо ви прожили вже певний час на цьому світі, якщо ви вже доросла людина, і раптом запитати, що чому вам ніхто не розповів про історію вашої родини, вашого народу, вашої держави, то це запитання не до тих, хто не розповів, а це запитання до себе. Тобто треба вже, мабуть, сказати: от настав момент, коли я почну цікавитись, а що було в моїй родині, а що було в історії, і почати це робити.
Тут у нас є коментар Іра Бербець. Я його озвучу, а ти якось прокоментуй. Змародерили все, землю, майно, худобу. І методично нищили нашу історію та звичаї. Казали, що для нашого щастя, а ми ж таки не вірилися, не розуміємо. От і сьогодні історія повторюється. Знову мародерять, гвалтують, вбивають, намагаються знищити під гаслами освобождення. Але ми, українці, ми сильні, ми вистоїмо і збережемо нашу історію. Дякую, Іра. От, це я дякую за цей коментар. Він якраз якийсь такий, як підсумок може бути до цієї історії з дописом, до цих коментарів і наших коментарів до коментарів, що ніхто зверху вам нічого вже не принесе. От заспокойтеся, люди. Був Дід Мороз в СССР, і який приносив вам якісь оці пакуночки з цукерками, і це було максимум, що я могла отримати від Діда Мороза. Це був пакуночок, де були, значить, оці цукерочки. Кому ще мандаринки попадали. Але так як ми вже не діти, то ми самі відповідаємо за те, що ми робимо в цьому житті. Від того, що ми святкуємо, до того, що ми поширюємо в соціальних мережах, від того, як ми на життя заробляємо, до того, як ми ставимося до держави, до своїх рідних, до культури, до історії, до родини. Тобто зараз є відповідальність вже не на міфічному персонажі, і який досі продовжував людям пояснювати, що ну, виховувати дітей в тому, що хтось їм щось таке принесе, з неба щось їм впасти. Зараз треба рукава засучити і далі працювати. І якщо ми переписані нащадки куркулів після цього допису, от якщо ми згадаємо, як жили наші предки, яким нічого зверху не приходило, які працювали, працею вони здобули свої статки. Бо практично кожен допис, він про те, що а мій прадід, а вся родина, а 8 дітей, а вони всі разом, а вони працювали зранку до смерканку, і вони це здобули. Те, що прийшли потім дідоводи, як називала їх моя бабуся, і просто забрали. То якщо ми будемо брати приклад з наших прадідів і не чекатимо персонажів, а будемо працювати, то ми будемо мати. Я хочу додати ще до того, що Оксана сказала, дуже приємних слів, що ми нащадки виживших. Мої родичі вижили в концтаборах, мої родичі вижили в окупації Другої світової війни, і ми всі, ну, раз ми тут є, то ми нащадки виживших. Більшість з них передавали нам знання про минуле. В різній формі. Хтось міг от пряму розповідати, як, наприклад, мені дід там в дитинстві розповідав. Хтось міг у вигляді якихось казок, а хтось міг у формі мовчання. Про це часто Оксана каже, що от чогось навколо є, а мовчать, то згадайте. От зараз для того, щоб нам всім вижити в цій жахливій війні, нам треба згадати досвід виживших. Тих, хто зміг вижити. Серед цього досвіду, звісно, є дуже багато того, на що можна спертися. Наприклад, я ніколи не забуду, мені діти, баба і батько розповідали, як під час Другої світової війни, коли Харків був окупований нацистами, вони в окопах сіяли кріп, щоб були якісь вітаміни. Їли от ці вітаміни. І для мене цей кріп є от посіяний в окопах, є таким символом resilience, як воно називається, стійкості, відпірності ворогу. І я всіх закликаю паритися або поговорити, якщо є старший, там бабусі, дідусі, а ще краще про бабусі, поговорити з ними, попитати їх про те, що допомогло їм вижити. Я думаю, що ви знайдете дуже багато опори в житті, яка прекрасно замінить Діда Мороза, Снігуроньку і всі ці безумні совєтські свята. Дякую. Ну що ж, мені здається, що те, що ми хотіли сказати, це ми сказали. Я запрошую далі слідкувати за нашими дописами, за нашою сторінкою. Ще раз дякую вам за ваші коментарі, за ваші відгуки і дякую за ваші неймовірні родинні історії. Слава Україні!